Друзі, всім привіт! Ви на каналі Магазини Улі. Мене звати Олександр. В цьому відео хочу розповісти про розіграш, який ми плануємо провести для підписників. В нас є група в Телеграмі. Ось вона так виглядає. І ми вирішили для своїх підписників провести розіграш. Перший приз буде отака наша гарна куртка-вишиванка для бджоляра. Другий приз – це ковбойська шляпа з маскою. І третій приз – ось такі ось файні перчатки з ялової кожи. Що потрібно для вас, щоб прийняти участь у розіграші? Ви просто повинні бути підписані на наш телеграм-канал. Як тільки ми в своєму телеграм-каналі досягнемо відмітки в 2000 підписників, то будемо проводити розіграш. Посилання на наш телеграм-канал буде на цьому відео або зверху на пості, в залежності від того, де ви дивитесь це відео. В нашому телеграм-каналі ми розповідаємо про товари, які є в нашому магазині, також багато новин, цікавих статей і дуже корисних відео. Тому, якщо бажаєте прийняти в розіграші, підписуйтесь на наш телеграм-канал. З вами був Олександр. До скорої зустрічі. Пока!